Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події на цю годину дивіться просто зараз. Антирекорди. Другу добу поспіль в Україні діагностували майже 24 тисячі нових коронавірусних хворих. З них майже 2 тисячі – діти. Ушпиталили понад 5 тисяч людей. 614 пацієнтів від ускладнень померли. Найбільше нових заражених у Львівській, Одеській та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні за попередню добу зафіксували рекордну з весни кількість заражених короною – 1641 людина. За інформацією фахівців, переважна більшість ушпиталених та померлих не щеплені. В області померли 57 пацієнтів. Їхній середній вік – 70 років. Лише двоє мали дводозну вакцинацію. На даний час завантаженість ліжок з киснем в області складає 73%. І щоденна динаміка зростає, на жаль. Кількість летальних випадків, яка була зареєстрована за попередню добу, складає 57. І, на жаль, більшість не вакцинованих проти COVID-19. Кількість захворілих осіб, які в області захворіли і не мали щеплень, вони складають 98,2%. Міністерство охорони здоров'я планує у 2022 році повторно вакцинувати українців від COVID-19. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, імунітет до коронавірусу не постійний і через певний час стає менше. Тому люди, які пройшли повний курс імунізації, мають повторно вакцинуватися, щоб поновити імунітет. При цьому, зазначив Кузін, вони зараз працюють над рекомендаціями щодо бустерної вакцинації для людей із хронічними захворюваннями. Проте масової вакцинації бустерною дозою населення не планують. Перший повністю вакцинований курорт Єгипту. Влада провінції Південний Синай повідомила про 100% імунізацію дорослого населення регіону. Саме тут розташований улюблений українцями Шарм-ель-Шейх. У місцевому управлінні охорони здоров'я кажуть, у провінції з початку пандемії спостерігається найменша кількість виявлених ковід-заражених і смертей. Загалом від коронавірусу в регіоні померла лише 81 людина, тоді як в Єгипті понад 18 тисяч жертв корони. Щодо відпочинку в Шарм-ель-Шейх українським туристам слід пам'ятати, що єгипетські прикордонники не визнають ані паперові, ані електронні українські ковід-документи. Тому для подорожі треба зробити ПЛР-тест. Колишню нардепку Надію Савченко та її сестру Віру спіймали з фальшивими ковід-сертифікатами. Це сталося в аеропорту Бориспіль, коли вони поверталися в Україну. Проти них відкрили кримінальне провадження за підробку документів. Загалом в Україні зараз майже 800 подібних проваджень, повідомив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Відповідальність тих, хто йде на це кримінальне правопорушення, буде невідворотною. Тому прошу вас повідомляти про подібні факти на гарячу лінію кіберполіції або за номером 102. Бережіть своє життя і не розмінюйте його на підробки. У Дніпрі театр опери та балету замінували. 21 жовтня близько 21-ї таке повідомлення під час спектаклю гучномовцем повідомили акторам та глядачам. Сцену закрили, світло на ній вимкнули, а акторів та глядачів попросили покинути зал. Сталося це під час другого акту, коли до кінця вистави залишалося майже 15 хвилин. Перервати довелося легендарний спектакль «Кармен Сюї» та «Шахерезада». З гастролями у Дніпрі виступали зірки українського балету – Катерина Кухар та Олександр Стоянов. Прима-балерина повідомила про зірваний спектакль. Дорогие друзья, уважаемые зрители, мы вынуждены были прервать спектакль «Шахерезада», так как правоохранительные органы окружили театр и сказали, что здание заминировано. Честно скажу, что мы очень-очень расстроены. Нас просят за 15 минут покинуть здание театра. Такое первый раз в моей практике. Не хватает нам артистам локдаунов, карантинов, пандемии, так еще и вот это. Друзья, ну вот так, Стоянов сегодня не исполнил на сцене свои коронные гран-пируэты. Зато туго исполнил. А я сегодня второй раз не смогла для вас умереть. Ну, будет повод еще раз приехать и повторить. На місце приїхали рятувальники, поліція і кінологи. Вибухівку у приміщенні не знайшли. За хибний виклик поліція відкрила кримінальне провадження.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Зараз правоохоронці встановлюють особу, яка може бути причетна до цього повідомлення. Триває слідство. Саме цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Згорів під час пожежі. У Дніпрі 21 жовтня по вулиці Українській зайнялася одна із 6 квартир одноповерхового будинку. Рятувальники, які прибули на місце, встановили, що зайнялося в кімнаті. Вогонь швидко ширився. Існувала загроза для сусідньої оселі. Але 16 вогнеборців попередили розповсюдження вогню. Вони приборкували полум'я понад годину. Пожежа знищила майно в 5 квартирах та дах будинку. На жаль, загасивши пожежу, рятувальники знайшли на згарі ще тіло 49-річного чоловіка. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить будинок на площі 100 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 16 годині 43 хвилини та ліквідовано о 17 годині 39 хвилин. Під час ліквідації пожежі на місці виявлено тіло людини. У Дніпрі до 78-ї річниці визволення міста від нацистів презентують документальну книгу «Голокост» у Дніпропетровській області «Документи та свідчення». Про це у прес-центрі відкритого розповіли її автори Ігор Щупак та Єгор Врадій. Науковці описують у книжці етапи геноциду євреїв та особливості окупаційного режиму в нашому регіоні. Крім цього, у виданні «Документи та свідчення очевидців». Автори кажуть, широкий загал вперше ознайомиться зі значною частиною матеріалів, які викладені у книжці. Її можна погортати у музеї Голокосту. Видання можна також буде завантажити онлайн. В нашій збірці відомості про те, що було і з євреями, і з тими, хто спостерігав за їх знищенням, і з тими, хто намагався їх врятувати. Це мова документів, але та мова, яка вражає, тому що вона примушує зануритися у ті страшні часи, коли Дніпро був під нацистською окупацією. 25 жовтня о 12 годині на YouTube-каналі Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА буде відбуватися онлайн-презентація. Ми будемо на зв'язку, упорядники, редактори цього видання. У Дніпрі відкрили приймальню молодіжного крила опозиційної платформи «За життя». Це ще один крок у розвитку організації та нова можливість підтримувати та об'єднувати молодь регіону, кажуть партійці. Чим займатиметься та що вже встигло зробити молодіжне крило ОПЗЖ – у наступному сюжеті. Вперше у Дніпрі представники молодіжного крила опозиційної платформи «За життя» відкрили приймальню для громадян. На відкриття завітав голова Дніпропетровської регіональної парторганізації Геннадій Гуфман. Неправда, коли говорять, що молодіж не наш електорат. Сьогодні, видя, ребят, які прийшли сюди, то з яким вони настроєнням прийшли сюди, то зачем вони сюди прийшли. Я розумію, що молодіжь, знаєш, не просто там стандартний фраз «молодіжь – наше будущее», «в молодіжі – наше будущее». Вони бачать сьогодні своє будущее разом з нами. Звернутися до приймальні жителі міста можуть практично з будь-якою проблемою, розповів керівник молодіжного крила «Опозиційна платформа «За життя» Артем Марчевський. Ми сьогодні відкрили вже вторую прийомну, надихнулися опитом Харкова, там дійсно є великий відклик у людей, вони йдуть туди, ми допомагаємо їм вирішити, якісь проблеми, звісно, довше вирішуються, к сожалению, якісь швидко, оперативно можна вирішити, нам допомагають депутати місцевих советов, допомагають і народні депутати. Я впевнений, що в Дніпрі у нас буде ще більш плодотворно це все відбуватися. З 2018 року у Дніпропетровській області опозиційна платформа «За життя» реалізує освітні та соціальні ініціативи для молоді. Юним мешканцям регіону допомагають визначитися із професійним напрямком та створюють можливості для розвитку.
Основная цель работы нашей приемной, ну, в данном случае, то есть это то, что помогать ребятам, молодежи развиваться и быть таким хабом по проектам, по развитию, для того, чтобы можно было что-то сделать еще лучше. Аби змінити країну, треба почати із себе. Саме так вважає представник молодіжного крила партії ОПЗЖ 22-річний Сава Дімітров. Я учусь в медицинском университете, и меня больше волнуют вопросы здравоохранения и само понимание общества о здоровье. И один из наших проектов это был направлен против распространения наркотиков. Через карантинні обмеження прийом громадян проходитиме в онлайн-режимі. Звернутися до молодіжної організації можна на сторінці партії у Фейсбук. Катерина Шинкаренко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з «Відкритим» та на все добре!